XVIII століття. Були шаблі гайдамаччини. Була гетьманська булава. Був селянський бунт у Турбаях. Була Коліївщина. Був царський указ знищити Січ. Було закріпачення народу. Було 18 століття. Отоді й породив український народ свого нездоланного заступника, велета духу, волі, невпокори. Поставлений між вічністю і часом, світлом і тьмою, правдою і кривдою, добром і злом, маючи переважне право вибирати правду, добро, досконалість, і здійснюючи те насправді в будь-якому місці, бутті, стані, званні, ступені, є мудрий, є праведний. Такий цей муж, про якого тут буде мовлено слово. Мудрують, простий народ спить. Хай спить сном міцним, богатирським. Та всяк сон пробудний. Листопада 22-го дня. Колись у цю ніч мати народила мене на світ. В цю ніч почали з'являтися перші ознаки мого життя. Землиця гориста, лісами-садками, горбами-струмками заквітчена. На отакому місці я народився під Лубнами. Кожен мусить пізнати свій народ і в народі себе. Чи ти русин? Будь ним. Чи ти лях? Лишайся ляхом. Чи ти німець? Німецтвуй. Француз? Французуй. Татарин? Татарствуй. Усе добре на своєму місці і своєю мірою. І все красно, що від чистої природи, себто не підроблено, не перемішано, та за своїм родом. Духовний світ – таємниця природи кожного народу, як вогонь і світло, що невидимо чаяться в кремені. Притули ж губку, а чи труд, не пошкодуй же руки і вдарь кресалом, і викришиш вогонь у себе вдома. І не будеш ходити по сусідніх хатах із трепетицею кланятись і благати. Позично мені вогню. Шукай. Стукай у двері. Вимітай начисто дім. Рийся у нім. Перетруси все, вивідай закамарки, обмацай всі схованки, випробуй. Дослухайся, це ж бо наймудріша, найсолодша допитливість. Де ти бачив, або читав, або чув про якогось щасливця, котрий не в самому собі носив би свій скарб? Не можна поза собою знайти. Справжнє щастя – всередині нас. Безупинно думай,
аби пізнати себе. Згадав грецький двовірш, мною перекладений латиною і вивчений, коли був у лаврі святого Сергія. Лови час, бо все швидко старіє. Одне літо перетворює козля на кошлатого цапа. Де пильнування найсолодшої дружби? Де згода найдорожчого миру? Де жвавість щиросердих веселощів? Хто спотворює, розбещує будь-яку посаду? Неспорідненість? Хто знищує науки і мистецтво? Неспорідненість? Хто зганьбив чернечий і священницький чин? Неспорідненість. Вона для кожного звання внутрішнього отрута і вбивця. Учителю, іду за тобою. Іди краще ори землю, або носи зброю, чи не купецьке діло або мистецтво твоє. Роби те, для чого народжений. Будь справедливим і миролюбним громадянином, і з тебе досить. Півночі листопада 24-го дня 1758 року в селі Коврай привиділось у сні, наче я роздивляюся різні захоплення життя людського, життя в різних місцевостях. І був я там, де палати царські, шати, танці, музики, де залицяльники то виспівували, то в люстри видивлялись, то бігали із світлиці в світлицю, скидали маски і падали на багаті ложа. Звідти повела мене сила до простого люду. І я побачив, бо вони йшли вулицею з пляшками в руках, галасуючи, сміючись, качаючись, як звичайно буває серед чорного народу. Нарешті сила завела мене в якийсь велетенський і прекрасний храм. Одначе, і тут людською розпустою опоганено, сріблолюбство з гаманцем злегалося. І не поминувши самого ієрея, майже вхопилося за поле. От м'ясних страв, які готувалися в кімнатах поруч із храмом, і до яких вели двері з вівтаря, під час літургії забивало дух до самої святої трапези. Там я побачив жах. Декому не вистачало пташиного і звіриного м'яса на обіді, то вони одягнуту в чорну свиту людину з оголеними колінами і в убогих сандалях, вже вбиту, в руках тримаючи, на вогні литки і стегна смажили. І то шматуючи м'ясо з патьоками лою, то одгризаючи жерли, не терплячи такого смороду і паскудної люті. Зі страхом відвернувши очі, я пішов геть. Thank you.
розкошах хизується і лається, а в злиднях впадає в розпач і принижується. В обох випадках її доля нещасна. Де менше журавлиної черниці, там менше цинги. Менше лікарів, менше хворих. Менше золота, менше потреб. Менше промислів, менше шахраїв. Менше наук, менше дурнів. Менше прав, менше порушників. Менше зброї, менше воїн. Час і час, країна і країна, народ і народ, місто і село, юність і старість, недуга і здоров'я, смерть і життя, день і ніч, зима і літо, кожен стан, стать і вік, і кожна істота мають свої власні переваги. Але сліпа дурість цього не розуміє, і всьому бачить лише погане. І тому час над часом ставить, народ вище народу, невдоволена ні своїм станом, ні країною, ні віком, ні спорідненістю, ні долею, ні хворобою, ні здоров'ям, ні смертю, ні життям. І коли щастить, то шугає до небес, а у відчаї падає в безодню. Часто дивуюся, що ми в сторонніх дріб'язках занадто допитливі, байливі. Виміряли море, землю, повітря і небеса та потурбували черево земне задля металів. Розмежували планети, дошукалися на місяці гір, річок і міст. Знайшли численне множество закомплектних світів. Будуємо незбагненні машини, засипаємо провалля, повертаємось, спрямовуємо течії води. Щонедень нові досліди і дивовижні винаходи. Боже мій, що ми тільки вміємо? Що ми можемо? Але утім лихо, що при всьому цьому, здається, чогось найбільшого не вистачає. Людина – це маленький світ, і її так само нелегко пізнати, як і віднайти першопочаток у всесвітній машині. Справжня бо людина і Бог. Одне й те ж саме. Бажанням, коли знаєш, що в собі маєш усі блага, якщо будеш розсудливим. Навіщо прагнеш бенкетів і юрби, зборів недостойних? Що бачиш там доброго? Вгамуй і приборкай пристрасті твоєї душі, і віднині звикай панувати над ним. Ой, якби в мене був духовний меч, я б знищив у тобі скупість. Убив би розкіш і дух нетверезості, вразив би чистолюбство, розтрощив би марноти,
вигнав би страх перед смертю і бідністю. О, найсвятіша тверезість, о, добра бідність, о, спокій душевний. Як мало людей знає вас. Не вчи яблуню родити яблука. Її вже сама природа навчила. Захисти лише від свиней. Випали будь-які. Знищ гусінь. Відверни потік урини від кореня. Вчитель і лікар – не лікар і вчитель, а лише служники природи, єдиної і справжньої вцілительки і навчительки. Ніж бесідував із точильницею. Звісно, ти нас, посестру, не любиш, коли не хочеш у нашу стать вступити і бути ножем. Коли б я гострити не годилася, сказала точильниця, то скористалася б із вашої поради. Але нині саме тим люблю вас, що не хочу бути вами. Бо як не кажіть, а ставши ножем, ніколи стільки сама не переріжу, скільки всі ті ножі та мечі, які я за своє життя відгострю. А у наш час на точильниці дуже сутужно. Знаю, що твій тілесний болван дуже різниться від мого пудела. Але дві різні посудини хай наповняться одним напоєм. Хай будуть єдині душа і серце. В єдності думок і полягає справжня дружба. Все не наше, все загине. І самі болвани наші. Самі лише думки завжди з нами. Сама лише істина вічна. А ми в ній, як яблука в своєму зерняті, зачаємося. До розкішного водограю, що наповнює різні посуди за їхньою місткістю. Над водограєм такий напис: «Нерівна всім рівність». Лються різні струмені в різні посуди, що стоять довкола водограю. Маленька посудина менше містить, та тим рівна більший, що однак повна вщерть. Ну й безглуздя ота рівна рівність, котру дури світи марно намагаються насадити скрізь. Яке нерозумне все те, що всупереч щасливій натурі. Що таке життя? То мандри. Прокладаю собі шлях, не знаючи, куди йти, навіщо йти. І вічно блукаю безталанними степами, колючими чагарями, гірськими скелями, і бурі над головою, і ніде заховатися від неї.
Але тримайся. Хіба не любов все поєднує? Будує, творить. Подібно до того, як ворожість руйнує. Що дає основу? Любов. Що творить? Любов. Що зберігає? Любов. Любов. Що дає насолоду? Любов. Любов. Початок, середина і кінець. Альфа і омега. Завершу коротко. Від тебе початок, у тобі ж і кінець. Життя швидкоплинне. Це сон мислячої сили нашої. Настане час, сон скінчиться. Мисляча сила прокинеться, і усі швидкоплинні радощі, втіхи, печалі і жахи, плинності цієї щезнуть. На інше коло буття перейде дух наш, і все швидкоплинне, як сон пробудженого, знищиться. Друже мій, не може бути нічим те, що виростає у велике. Не вважай за мале те, що породжує більше. Мала шпарина в кораблі впускає всередину страшну течу. Не думай, що не видне і без сили одне й те ж саме. Люди ж цінують лише те, що можна затиснути в кулаці. Бояться того, чого не слід боятися. І навпаки. Вексель не папером і чорнилом страшний, а зобов'язанням, що міститься там. Бомба небезпечна не чавуном, а порохом і захованим у ньому вогнем. А що я роблю в пустелі? Не питайте. Нещодавно один поцікавився. Скажіть мені, що він там робить? Коли б я у пустелі від тілесних хвороб лікувався, чи стеріг пасіку, чи кравцював, чи ловив звіра, тоді сковорода, на їхню думку, був би при справжньому ділі. А без цього гадають, що я не роба. І не без причин дивуються. Достеменно, неробство важче гір кавказьких. Але хіба тільки того людині, щоб купувати, одружуватися, посягати, воювати, позиватися, кравцювати, будуватися, ловити звіра? Чи лише тут наше серце завжди невиступне? Ось тут одразу постає причина нашої убогості. Ми, втопившись серцем у напої світу і в море тілесних потреб, не маємо часу війти всередину себе, очистити і полікувати пані тіла нашого, нашу душу. А він в останнє час йшов уже на спокій додому, а от злостю захватила грязь, так як оце тепер, а це ж був Муровський шлях, який вів аж до самої Москви, ото шлях за тим. От, так він цим шляхом йшов і зайшов до свого приятеля, а він частенько так
тому що ніде ж не служив, ні пенсії то їм не було. А так ходив по знайомих і зайшов сюди, в Ковалинських він побув, в Дубі. В Дубі він часто захвачує дощ, а там нас сидів, писав. Ну, в общем, у нього творів записаних таких, ізданих не було. А були тетрадки, які зберігались, де йшов його приятелю. Ну, в общем, перед цим він, значить, там що писав там у Дубі, а коло Дубу викопав собі могилу. Каже, що я просто вже слабий. Хто знає як, чи дійду я до батька, чи ні, а може я й тут умру. Ну і вийшло так, що дожидають, снігу нема, в обід нема, ну ходім туди. Закрита двері відкрили, а він лежить уже в чистенькій сорочці, значить, готовий помер. От так він. Ну, поховали його там же, в тій могилі. То барині показало, що щось ходив по саду в білом савані, значить, і тому подобне. Святий, бо його кой-то вважав святим, а кой-то дурним, може, спанів, або так, святий, святий, а тому, ну, представляється, робити не хоче і так далі. Разно, кожен по-своєму думав так. Ну, його перенесли от сюди, от, могилу. Шукаємо щастя по країнах, століттях, а воно скрізь і завжди з нами. Як риба у воді, так і ми в ньому. І воно біля нас шукає нас самих. Немає його ніде від того, що воно скрізь. Воно схоже на сонячне сяйво. Відхили тільки вхід у свою душу.